Привіт, друзі! Зіркові новини! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Ми починаємо. Телеведучий Слава Дьомін зробив натяк на нові стосунки після розриву з дружиною. Він опублікував фото, яке викликало хвилю обговорення серед користувачів мережі у своїй історії в інстаграм. Ведучий Слава Дьомін опублікував загадкове та романтичне фото з автомобіля. На знімку зображений букет червоних троянд, а також жіноча рука з блакитним манікюром, яка тримає в руці славу Дьоміна. Коли Кльова підписав знімок шоумена, журналісти та фанати вже почали припускати, хто може стати новою обранкою шоумена, проте жодне з припущень не виглядає однозначним, особливо оскільки можливо, що Дюмін розпочав стосунки з особою, яка не є громадсько-відомою, або він просто жартує та зацікавлює до себе увагу. А що ви думаєте з цього приводу, ставте лайк та пишіть свої думки у коментарях. Слава Дьомін і його дружина Ксенія розійшлися більше двох років тому, проте після цього декілька разів натякали на можливе примирення. Ведучий не приховував, що ще не здійснив офіційного розлучення. Варто пригадати, що 31 січня святкувала день народження його колишня дружина Оксана Міщенко. Телеведучий привітав експартнерку з цим святом і присвятив їй пост у соцмережах. Ведучий опублікував у своєму інстаграм зворушливе, але водночас неоднозначне привітання для жінки. На фото Ксенія, з якої він пройшов через чимало, а текст поста відзначив, що йому досі належить у серці особливе місце для екс-дружини. У моєї дружини сьогодні день народження, у колишньої дружини. Ну як колишньої? Ми розійшлись, але досі одружені. Ну коротше, ксю, ти така кльова квіточка, яка щодня стає ще красивішою. А твоя доброта і мудрість це окрема тема. Люблю тебе, зазначив шоумен. Виглядає це все дуже просто. Сергій не Розірвав шлюб офіційно, як ми можемо спостерігати з Оксаною Міщенко. Вони в дуже хороших відносинах. З цього можна зробити висновок, що більш за все пара знову зійшлася. Раніше були на це натяки, навіть пост з привітанням дає їжу для роздумів, щоб історія кохання ще не вичерпала себе, поки це тільки теорії, але звучить правдоподібно чи не так. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш телеграм-канал та тік-ток. Почуємося.